Усім доброго дня. Ми продовжуємо наші етери. Як би це дивно не звучало, попри все, слава Україні! Героям слава, От, доброго ранку, доброго та, дня. ранку, 11, ну окей, хай буде ранок. Ну, Ранок мене, как вам? у мене ранок починається десь о 7:45, десь так. Якась звичка вже. Я не знаю, хто коли спить. Я тут запитував уже нашу пані Олю, кажу, коли ви спите? А скільки ти спиш? Мені у відповідь пролунало. Одним словом, у нас є погані і хороші новини. Почнемо, напевно, з хороших. І йдеться про Білгород. Це стародавня українська територія. Ну, як українська, наша територія, тобто не московіцька. Це папка номер 6. Напевно, подивимося, що там відбулося. А там щось сталося знову незрозуміле. Тобто там почали вибухати чомусь склади зі зброєю, ну, в Білгороді. Нещасне місто. Та. І тут у нас купа відосів є, купа є фотографій. Там. От, можемо дивитися, насолоджуватися, тому що там в Брянську, а тепер в Білгороді знову. У них, ясна річ, що у них спрацював ефект обісратися, ну тобто вони далі починають панікувати, це добре. Хто це зробив, ми не знаємо. Це зробили добрі Не люди. знаю. У людей добре серце. Я думаю, що вони просто переймаються долею світу і дбають за те, щоб ваші військові склади, як у Балаклії колись було. Хто це зробив, теж невідомо. За попереднього президента. Так от, дивись, і тут відео є плюс. Що? Скажи. Не-не-не, я хотела сказать, что неведомо, ну и, собственно, и не важно, наверное. Главное, чтобы горели. Ну, да, десь так. Просто у нас спілкування, я звертаю увагу, у нас під час усіх етерів там хтось починає говорити: ні-ні-ні, все, ти договорюй. Давайте по черзі, тому що ми дистанційно, ми не в одній студії, на жаль. От. І Білгород, там ще є 33-те прекрасне відео. Вибачте, що ми шеримо зараз РІА Новості. Але це того вартує, щоб показати повністю 33-те відео. Будь ласка. Пожара на складе боеприпасов в Белгородской области. За несколько часов до этого жители Белгорода, даже в самом центре города, услышали громкий взрыв. И спустя где-то 30-40 минут еще один. Сейчас вот здесь слышны небольшие, но чувствительные взрывы. Ну так, уже не хлопки, і не хтось покурив біля там складів. От таке от. Тобто РІА Новості. В мене кота забрали і закрили кота. А він може ще прийти. От, окей, потім. От. В чому справа? Насправді, чому це важливо показати? 33-те відео і оце от 6-та папка, яку ми показали. Тому що московіти ніяк не можуть зрозуміти, що вони програють на інформаційному фронті. Чому вони програють? Це дуже важлива штука. І тут немає там секрету Полішинеля, можна поділитися інформацією, тому що вони централізовано вважають, що от вони такі всі ахуєнні, от вони там пропаганда в них шпарить через телевізор. Не враховуєте ви моментів. Українці менше дивляться телевізор, ніж на вашій Московській імперії. Менше, значно менше. У нас головне – це інтернет. І він у нас є через Starlink. Третє. У нас децентралізовані засоби масової інформації. Тобто ми є інші, хто шпарить свої етери, є централізований марафон телевізійний, окей. Ви нищите телевежі з сподіванням на те, що скінчиться інформаційний потік. А він не скінчиться, тому що є телеграм-канали, є YouTube-канали, YouTube, який вам тепер невідомий, що це, та? Є купа інших способів, і телебачення тут воно грає останню скрипку. От вони цього не розуміють, і це прекрасно, насправді, тому що вони долбойоби, і вони навіть тут, на інформаційному фронті, вибач, Алєна, що я тут матюкаюсь, обіцяв менше матюкатися, але тим не менше. Так. Вони просто не розуміють, з ким вони впряглися в змагання. Українці – це децентралізована держава. Децентралізована. У нас немає царя Бога. У нас є просто виконувач обов'язків президента, те, що ми йому доручили. Президент Зеленський у нас є. Ну він не виконувач, він президент, його обрали.
Іншого президента у нас для вас немає. У нас немає для вас іншого Залужного, у нас немає для вас іншого міністра оборони України. У нас немає для вас інших українців, які, за вашими мірками, є нацистами, яких ви хочете денацифікувати, але це неможливо. Справа в тому, що. І тут, знаєте, коса на камінь. Ви просто не розумієте, з ким ви в'язалися в боротьбу. Ми виграємо 100%, тому що ми інші. А ви орки, ви дебіли. Така от історія десь. Як ти нормально русофобію розкинув на початку? Ну, конечно. Мы ж не можем без русофобии. А, Причому, У що нас вони, есть- що вони кряхтять і кудахкають, типу, нас в Європі не люблять, тому що русофобія поглотила мир. Окей. Кто делал, хочется спросить, да? Кто же в этом виноват? Дійсно. Мы пройдемся по новостям или у нас будет специалист по Приднестровью сейчас? Вот я Ну, просто- мене по новинах до багато всього. Да. Ну, давайте так. Новотошківське захопили, але справа в тому, що Новотошківського не лишилося. Давай новини зараз, тому що в 11:30 буде Назар Задарій з новинами. У нас погані новини. Те, що захопили Новотошківське, але Новотошківського просто немає фізично, як і Маріуполя або багатьох інших міст. Це 20-й номер відео, якщо я не помиляюся. 20, Антон, 20. Бабченко. Ворог підбирається ближче вже до Оріхова, зараз йдуть бої в районі Оріхова, танкові бої. Людей залишилося до 10, більшу частину свого населення були евакуйовані. Є інформація, що ті, хто там залишалися, тільки евакуйовані в окуповані населені пункти. Я там був 2 тижні назад, ми то гуманітарну допомогу, воно вже було повністю зруйновано. Не залишилось на єдиного цілілого будинку. Ні одного вікна взагалі нічого. Так, якщо брати по інших У новинах. нас, Що? у нас вообще есть прекрасная новина. Все-таки сегодня будет, по-моему, это очень хорошо. Сегодня вечером будет голосование по Ленд-Лизу. Так. О 21-й за Києвом буде голосування по Ленд-Лізу. І треба пояснити, що таке Ленд-Ліз. Тобто, якщо зараз нам Сполучені Штати і інші західні партнери надають допомогу, Сполучені Штати виділяють по 800 мільйонів. Ви, напевно, звернули увагу. Останнє вони виділили 780 мільйонів доларів, але вже не у вигляді озброєння, а сказали, ви можете купити те, що ви хочете на ці гроші. Це дуже важливий нюанс. І з цим пов'язано Ліз Трас, 38, покажемо її портрет прекрасний, це міністерка закордонних справ Великої Британії, яка сказала, що сьогодні Британія закликає надати Україні, власне, авіацію. Необхідну авіацію. Наші військові пообіцяли, що вони на натівських літаках навчаться літати за 1-2 тижні. Це не складно. І те саме йшлося про те, що Кулеба заявив, про те, що Україна переходить повністю на натівську зброю. Що це для нас означає? Це означає, що ленд-ліз, зброя і скіли наших солдатів, тобто наших Збройних сил, вони повністю перейдуть на натівський стандарт. Це значить, що їх не треба буде навчати вже додатково. Це значить, що ми будемо дуже сильно озброєні. Не старою радянською зброєю, з якою ми навіть, от якщо подивитися на карту, то ми не несемо надзвичайних втрат. Та карта, вона актуальна. На жаль, там є погані історії про там три села, здається, на Донеччині там захопили 3 села. От Мар'їнка, вона постійно туди-сюди, але все одно значного наступу немає. Те, що я прочитав, те, що треба перевіряти, що в них просто скінчаться танки для наступу. Тобто те, що вони намагаються зробити, орки ці, московіти, як їх хочете називати, свинособаки в едиції Дена Борисовича. Так що у нас не все так погано. Віримо в Збройні Сили України, які переходять на натівський стандарт. Ось вам така прекрасна новина. Фінляндія і Швеція синхронно мають ухвалити рішення про вступ до НАТО.
там виступив проти хорватський прем'єр-міністр, сказав, що поки не вирішено питання Боснії, Герцеговини і так далі, Чорногорії, Албанії, то вони будуть, значить, блокувати вступ до НАТО. Ну, це щось із серії Угорщина Сіярто, розумієте? Ну, тобто це тимчасова історія. Менше з тим, буде як буде, буде все прекрасно, тому що Україна протистоїть московітам, і за Україною стоїть увесь світ. Це надзвичайно важливо пам'ятати, розуміти. І тому у нас є коротке послання до Русні. Це відео 30. Цим я завершу свій новинний блог. Прекрасне відео номер 30. Хуй вам, а не Україна. Ну, от, власне, все. Коротко и по делу. И я бы предложила посмотреть видео 23, итоговое видео вторжения РФ в Украину, 63-й день, о ситуации в регионе. В Украине с начала полномасштабного вторжения России погибли Алена, Да. ми не будемо дивитися відео від каналу Дом. А зачем ставили? Не ставили. Ми з Антоном говорили, тебе не попередили. Я не буду А, дивитися відео від каналу ну, Дом, тому що... Пробачте. Ні, ну це така штука, знаєш, онлайн. Не будемо ми дивитися відео від каналу Дом, тому що треба чітко розуміти, що робиться на інформаційному фронті. Там є оцей конгломерат телеканалів, про який ми говорили, він не є позитивним, тому що це називається опанування бюджетних коштів. І той, хто хоче подивитися телеканал Дом, він подивиться на телеканалі Дом. І цей весь марафон, який просякнутий ватою так, що донестями. У нас вати в ефірі немає. Немає. Я не знала, Рома, у нас, ну так, я розумію. У нас русофобія на марші. Русофобія і, в принципі, те, що ми називаємо речі своїми іменами. Між іншим, не забувайте підписуватися на YouTube канали, які ви бачите в нашому етері, там, зокрема, на Міновіта онлайн. Це про Білорусь, в першу чергу. І так само, кого ви бачите в етері, я буду постійно наголошувати, YouTube канал «Жовті кеди». Зараз я просто перерахую, на кого можна підписатися і треба підписатися на YouTube канали. Ukrainian Witness, тобто український свідок, Сергій Мельничук робить. Запам'ятайте, підпишіться, поставте вподобайку. Там у всіх є свій Patreon. Можете накидати грошенят, щоб люди працювали, тому що ми працюємо всі не за бюджетні кошти, а за підтримки наших глядачів. Тарас Білка, є такий канал. Ау? Прости, мне показалось, ты закончил. Если ты мне потом позволишь даже 2 минуты, я скажу о белорусской информационной гигиене, которая касается Украины. Вот как раз по поводу каналов «Белорусский гайд». Тут без питань. Ой-йо. Зараз... Ну вот, я тогда пока скажу. На канале ОМН несколько дней назад выступил Зенон Поздняк, национальный символ Беларуси. Человек, который предсказал российскую оккупацию, российский империализм еще в 90-е годы, как это будет. Я к чему? Телеграм-канал, который часто цитируется в «Белорусский гаюн», создан Антоном Матолько. Это телеграм-канал для 300 с копейкой тысяч за месяц. Соответственно, в телеграм-канал вложены большие деньги. Телеграм-канал цитируется везде. Я совсем недавно, Антон Матолько, который представляет пророссийские штабы, информация часто в украинских СМИ берется, подчеркиваю, с этого канала, выпускает пост, где Зенон, который обвиняет их в пророссийскости, пишет через букву «З». Я к тому, что этот канал, который уничтожает белорусскую национальную идею, пытается дискредитировать белорусские национальные символы и так далее, цитируется в Украине. Я бы попросила обратить на это внимание. Через него, соответственно, может идти много дезы от российских орков в той или гибридной, в том или
в гибридном виде. Вот что я хотела. Матолька, я не цитую, я не шерю цю інформацію, яку я там навіть можу бачити. Касаемо А там так, касаємо Білорусі. То Матолька, Алену поверніть, що у нас підвис YouTube. Не YouTube, а Skype. я так розумію. Неможливий зв'язок. Оці дискретні випадання пакетів, це щось. Дивіться, я продовжу про YouTube канали, на які варто підписатися, поставити там вподобайку і закинути грошенят, якщо вам не шкода. Ukrainian Witness, український свідок, Тарас Білка, не сцять. Ми будемо сьогодні дивитися, це вже день 63-й. Мілітарний теж, жовті кеди Юлії Бориско, будь ласка, Театр Франка, якщо на те є ваша добра воля. Загін кіноманів, однозначно вподобайка. Ознаки Сергія Наретіна, твоя підпільна гуманітарка Остапа Українця, Юкрейнер, які фільмували Україну в довоєнному стані, Бігус Інфо, телебачення Торонто, і я можу це перераховувати ще далі і далі. Як утворюється мережеве українське медіа, тобто низка українських медіа, і чому москалі програють. Тому що у них все централізовано, а це все незалежні медіа насправді. І тому десь так. Треба підтримувати своїх, свій до свого по своє. Так, у нас зараз Алена підключиться. А тим часом, поки ми будемо виходити на зв'язок з Придністров'ям, а Херсон, Антон, ти скачав чи не скачав? Сьогодні просто мітинг був. Не встигає. Не встигає. І демонтаж пам'ятника Дружби народів теж немає, та, наскільки я розумію, немає. Але це все те, що... Демонтаж є. Ну, давайте подивимося прекрасний вчорашній демонтаж дружби українців з москалями. От, власне, те, чого ви прагнули, те відбувається. Цей пам'ятник зараз демонтується, буде перенесений до міста, там, де зберігаються всі пам'ятники радянського періоду. А я, як київський міський голова, наступну сесію Київської міської ради подаю проєкт рішення про перейменування цього міста, цієї арки, на арки свободи українського народу. Символи повинні набувати нового смислу. Так скінчилася дружба. І я б, чесно кажучи, на місці... А, і ви з котом. Добрий день. Це чудово. Сережа, добрый день. Там. Пане Сергію, у вас кіт. У мене теж. Я тут в оточенні котів і собак, насправді. Але це добре. Це нас відрізняє від цих нацистів, які напали на Україну. Дивіться, я б, наприклад, на місці Кличка не зберігав би ці пам'ятники нікуди, тому що вони приїхали в Генічеськ, загарбники, і знову відновили Леніна. Не треба нічого зберігати, навіть запчастини. Просто давайте в утіль, на переплавку і так далі. Давайте про Придністров'я. Алена вас запросила, це її ініціатива, тому треба зрозуміти, що відбувається в Придністров'ї. Там є українська ділянка дороги через село Паланка в Молдові, тому що міст зруйнували. В Придністров'ї вчора що було? Там якісь вибухи незрозумілі, але одне напрягає – це знищення веж радіотелетрансляційних, ось ця картинка, та прекрасна, які транслювали Московське радіо в Придністров'ї. Але ще 2 вежі стоїть, як бачимо. От. І питання, а що ж відбувається в Придністров'ї, тому що мало зрозуміло що.
або це провокація московитів, або це вдала спецоперація України. Я не знаю. Я не в Генштабі. Розкажіть. Да, сейчас я прошу извинить, что я буду говорить на русском языке. Ну, я не можу вам заборонити. Ми в демократичній країні. Я вас і Алену заборонити не можу. Вона теж говорить поки що російською. Мы общались вчера с Леной, но, к сожалению, это не прошло из-за плохого звука. Я вижу ситуацию в Приднестровье следующим образом. Россия решила избавиться от этого актива, который ей уже не нужен. При этом актив тоже обрел собственную роль. Дело в том, что Приднестровье давно уже не существует само по себе. Приднестровье существует в составе Молдовы, с которой оно вовсе не враждует, а прекрасно сотрудничает. Там идет взаимовыгодный бизнес, там идет общий газовый схематоз, электрогазовый схематоз. Идет отмывание российских денег, все с этого имеют свою долю, и никто ничего не хочет регулировать. Все предпочли бы оставить ситуацию такой, какая она есть. Причем все действия и в Приднестровье сегодня, и Кишинева направлены, если вы заметили, именно на сохранение существующей ситуации. Никто ничего не хочет менять. В то же время у России сейчас сложное положение. Ну, во-первых, она провалила свою ситуацию в Украине, это понятно. Причем Россия тоже неоднородна, и существует генералитет, которому нужно как-то оправдаться перед Путиным и что-то ему представить к 9 мая. К 9 мая можно было бы представить какие-то победы, но их нет. Они даже Мариуполь не смогли взять. Там держатся наши герои, это действительно герои Азова. Центр Мариуполя все еще не взят. Они не могут представить захваченную Одессу. Они не могут представить ни одного крупного украинского города, который они бы по-настоящему контролировали, потому что даже в захваченном ими Херсоне не прекращаются протесты. Что делать? Можно попробовать продемонстрировать, пусть не захваченную, но блокированную Одессу. Ну, слухайте, на питання, що делать, в мене є відповідь, вона буде з матюками, не буду я там цитувати, що делать, що делать. Мы же с вами, Так, что мы делать? же с вами не материмся. Ну, Да. що делать, член приделать, казеть член приделать, знаєте, хай буде так. Маріуполь, ви правильно все сказали, Херсон у нас має бути відео звідти, просто для того, щоб проілюструвати те, що там відбувається в окупованому Херсоні, де вони поставили ніби свого мера і адміністрацію. Сьогодні відбувалися події. І тому, якщо є можливість...
от, власне, підтвердження того, що це окупований Херсон. Це треба Что зауважити. скажут герои? Герои выходить вот так вот каждый день, месяц, фактически на расстрел. Действительно, Украину нельзя убить. Невозможно. Ничего они с нами не сделают, мы победим. Да, так вот, что хочет предпринять Россия? Ну, если нет побед, можно представить хотя бы героические жертвы. Или Одессу, взятую в блокаду, или героические жертвы. Вот на роль этих жертв назначено Приднестровье. Что у нас есть в Приднестровье? Есть российская группа оккупационных войск. Кстати, Молдова ни разу не признала еще Приднестровье оккупированной. Вот решение Совета Европы есть, а Молдова как-то и не голосовала за него, и никак не прокомментировала на официальном уровне, я имею в виду. То есть она предпочитает сохранять вот такие неопределенные отношения, чтобы было понятно. Она предоставляет Приднестровью таможенную крышу, она фактически его экономически признала, она регистрирует у себя приднестровские предприятия. То есть там замечательно идет экономическое сотрудничество. Плюс сотрудничество спецслужб идет, это тоже всем известно. Плюс идет сотрудничество полиции и милиции, соответственно, приднестровской. То есть это такой тандем по-российски, который изображает из себя, той частью, которая Молдова, что-то такое проевропейское и является, по сути, российской калиткой в ход всех санкций. Сейчас они пытаются на хвосте Украины проскочить в ЕС. Ну, давайте все ж таки давати оцінку Да. об'єктивну картинці, яка є. Я не знаю, чому Алена просто виговорилася на своєму етері з вами, чи як, тому що не ставить ніяких питань. А я поставлю. Ви змалювали ситуацію, вона досить типова навіть для України була. Тобто Росія корумпувала цілий сон там політиків, і в Придністров'ї теж. Їх все влаштовує, вони сидять як паразити, просто смокчуть бюджетні кошти з бюджету, власне, Московської імперії. Окей, мене це влаштовує. Це не тривала історія, тобто або тривала, але вона не принципова. Так само робили в Україні, так само роблять в Білорусі. Лукашенко, який присмоктався, причому вже відірвати, якщо вийде відірвати, то тоді виходить, що із статевим органом Путіна доведеться відривати Лукашенка від Путіна. От, і це добре, з одного боку. А з іншого, статус-кво і яка є мотивація те, що відбувається в Придністров'ї? Кому це вигідно на сьогоднішній момент? Україні? Чи це московити, вони провокують? На що вони провокують? Тому що дивна ситуація. Треба порахувати військових колишньої 14-ї армії. Треба знати, що зберігається на військових складах в Колбасній. Прекрасна, між іншим, мета для удару високоточною зброєю. Тому що все просто розлетиться до біса. І які потуги в Придністров'я, і скільки часу лишилося, дивіться, я 3 питання ставлю одночасно. Скільки часу лишилося до фактичної ліквідації цієї ракової пухлини, однієї з багатьох? У вас є купа часу подумати про це, ну як купа, хвилин 6, тому що зараз мають бути новини, Хорошо, у да, нас, мне здається. Слава Україні! В етері новини. Триває 63-я доба повномасштабної війни кацапні проти України. Середа, 27 квітня на календарі. На Росії знову палає. Губернатор Білгородської області Московії заявив про пожежу на складі боєприпасів на території області. Жертв і руйнувань, за його словами, немає. У Курську вночі спрацювала система протиповітряної оборони, повідомив губернатор області Курської Роман Старовойт. Місцеві жителі повідомляють, що у місті були чутні хлопки. Одещина. Окупанти знову ракетами обстріляли міст через Дністровський лиман. Міст піддався руйнації. Це пряма цитата речника Одеської військової адміністрації Сергія Братчука.
У Сєвєродонецьку священнослужитель УПЦ МП, хто б міг подумати, передав ворогу відомості щодо українських військ. Він це робив за допомогою свого телефону. Там було виявлено переписку з представниками незаконних збройних формувань, в якій цей громадянин передавав відомості щодо чисельності, дислокації, озброєння військових збройних сил України. Збройні сили України нанесли удар по московитам на острові Зміїний, влучили в пункт управління та ЗРК «Стріла». Втрати рашистів уточнюються. Корабельне угрупування флоту противника переформатовано в бік зменшення, передає ОК «Південь». За даними Генштабу, за попередню добу уражено 7 повітряних цілей. Літак Су-25, вертоліт їхній оцей К-52, який ніколи не падає, але вже їх багатько так впало на українській землі. Також українські воїни збили 3 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 2 крилаті ракети. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 9 атак ворога. Знищено 9 танків, 11 артилерійських систем, 4 одиниці спеціальної та 17 одиниць броньованої техніки, 3 одиниці спеціальної інженерної та 16 одиниць автомобільної техніки, 4 паливозаправника та 1 зенітну установку. А ще під час наших раптових авіанальотів, за даними Генштабу, російські окупанти зазнають суттєвих втрат на своїх позиціях. Внаслідок повітряних ударів знищено чимало техніки та живої сили ворога. Наразі в мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь також на YouTube канал Ukrainian Media Network і ставте вподобайки під цією трансляцією. Одразу ви включаєте її і ставите автоматично вподобайку. Слава Збройним силам України! Смерть ворогам! Треба віддати належне, Назар здобуває неабияку популярність серед наших глядачів. Кажуть, ось нормальні новини. Хоч з такою лексикою, яку застосовує Назар. Отже, питання я поставив аж 3. Да. Будь ласка. Итак, что происходит в Приднестровье? Задача России – осложнить положение Одессы, нанести ей удар в тыл, либо, по крайней мере, постоянно угрожать таким ударом. Россияне всегда рассматривают несколько вариантов действий. Если удар в тыл будет нанесен, то понятно, что Приднестровскую армию перемирят. Приднестровская армия – это, собственно, российское ядро, российская группировка, порядка 2-3 тысяч человек. И Приднестровская армия как таковая, ну, примерно то же, что армия ДНР, ЛНР, порядка 15-20 тысяч человек с мобилизационным резервом тысяч до 40-45. Техники у них мало, но автоматов хватит на всех. Они рассчитывают, если дело дойдет действительно до конфликта, бросить их в тыл Украины. Понятно, что их перемерят, дать им геройски умереть. И вот на этом рассказе павших героев как-то смягчить отсутствие успеха. То есть придать празднику 9 мая такой дух 7 ноября 41 года. Сплоченный какой-то парад перед лицом врага. Как крайний вариант, при отсутствии каких бы то ни было побед, это сойдет для них. У них просто нет другого выхода. Второй вариант, и судя по тому, что они взрывали ретранслятор, который до этого интенсивно использовали для российского вещания, там достаточно мощный ретранслятор, они вещали на пол Европы, они именно этот вариант основным и считают. И они просто считают, что им уже это будет не нужно. Этот ретранслятор они использовать не смогут, его будут использовать против них, и не нужно оставлять эти матчи. Резервный вариант – это держать в напряжении Украину, как держали ее возможностью вмешательства Белоруссии в конфликт. Но я думаю, что он, скорее всего, резерв. Когда все это закончится, если будет дана команда выступать приднестровцам, то, я думаю, закончится как раз к 9 мая.
К этому времени Приднестровская армия будет разгромлена, будет объявлена в России о ее геройской гибели, ее какие-то остатки, знамя, командование, что там еще останется, будут эвакуированы через Кишиневский аэропорт, потому что Молдова, она только на словах нас поддерживает, она на самом деле абсолютно нейтральна и плотно сотрудничает с Россией. И Приднестровье упадет в Молдову. Молдова получит такой заряд приднестровского населения, совершенно по-российски настроенное. Молдова тоже по-российски настроена, на самом деле. Ну, наполовину. И Наполовину. что, Ну, наполовину вона ну, якщо знаете, социология. наполовину это вы судите по результатам выборов. К сожалению, все гораздо хуже, чем может показаться, потому что из числа голосующих за так называемые проевропейские партии 70% они сторонники нейтралитета и сторонники того, что надо дружить со всеми. Там все Ну, гораздо окей. Окей, вони мають, ну слухайте, молдавани, у них же в них половини або там більшості румунські паспорти. По-перше, і для того, щоб зрозуміти настрої в Румунії, в сусідній, просто треба виїхати з Бессарабії, української, молдавської, румунської, от в бік Румунії, подивитися, що написано Бессарабія, єсть Романія. І ці написи, вони, в принципі, там всюди є, в прикордонні з Україною, як не крути. Так що молдаванам, ну, не знаю, там... Я вам скажу по секрету, что румынских паспортов достаточно и в Приднестровье. И Ну, даже... це не по секрету, там ще й українські паспорти, у них по 3 паспорти. Російський, Правильно. молдавський, Це по 4 входить навіть, в румунський. Билет для прохождения границы, так что никакой идеологии там нет. Что касается желания румын присоединить Приднестровье, то оно больше теоретическое. Они в теории хотят, но не завтра. Они понимают, что они получат. Точнее, Молдову, ну, Приднестровье тоже. Они понимают, что они получат, какой просоветский кусок они получат с этим. Да, так вот, это наиболее вероятный вариант. Закрытие проекта ПМР в его нынешнем виде, мученики за Россию, какое-то количество разбежится. Вот. Большинство, скорее всего, разбежится. Мученики за Россию и большая, очень большая пророссийская прививка, втиснутая в руку. Вот когда это закончится. Ну, я не І знаю, закончиться не знаю наскільки буде тривалим трансформаційний період для цієї території, назвемо це так, тому що державою, там, утворенням ПМР це доволі умовні штуки. Там же ж 30-30-30, там Мерседес у нас насправді. У нас 30% молдаван там живе, 30% московитів і 30% українців. Там вже навіть є перший республіканський канал, який робить новини 3 мовами – українською, російською і молдавською на кирилиці. І тут загадка, але, знаєте, викорінювати це треба. Єдине, що дуже шкода, що це... Що Извините, нет, потому что я не согласен с вами. Добре, не погоджуйтеся, я не наполягаю. Это все чисто декоративные вещи. Там абсолютное господство русского языка и русского нацизма в его самых крайних формах. Молдавская и украинская община абсолютно денационализированы и настроены в духе русского нацизма еще похлеще, чем этнические русские, которые там живут. Каналы эти на украинском и молдавском языке существуют чисто формально, их никто особенно не смотрит. Ну, как смотрят, если воткнули. Потому что три языка, по сути, знают все. Но в ходу русский язык. И попробуйте принести в какое-то учреждение документ на украинском языке. От вас потребует официальный перевод. Хотя это незаконно. То есть это территория абсолютного нацизма. Не надо строить иллюзий. Я якраз не будую ілюзій, ви для цього і включилися, щоб нас поінформувати. Да. Мы вчера просто с Сергеем, Сереж, я на секундочку вставлюсь, мы просто вчера обсуждали как раз вот этот вопрос, и что такое статистика, и, к сожалению, там некоторых близких процессов, что касается Беларуси. Да, я вот все-таки вставлю, что я вчера увидела опросы, новые опросы в той же Беларуси, да, где тоже много паспортов
у людей уже Евросоюза, они выезжают и так далее. 86% против войны, по-моему, 86%. Но это вовсе не означает, что это процент равен проценту неватников. Оказалось, что там только 24%, к счастью, сейчас считают, что полностью на стороне Украины. А очень большой процент, кто обвиняет НАТО, кто обвиняет ЕС, кто считает, что не все так однозначно, что кто-то за Россию. То есть вот эта статистика, она, к сожалению, не показывает, мы часто ее примеряем, якобы это не ватное население, раз они против. Это просто люди, которые не хотят воевать, но это не значит, что они на стороне добра, я про это. И вот, мне кажется, ситуация в этом где-то Я схожа. продолжу вашу мысль. Зачем далеко ходить? Посмотрите на процент ваты в постсоветской германской диаспоре, американской диаспоре, вообще европейской диаспоре. Посмотрите, сколько там сторонников Путина. Их очень много. То есть это все не показатель, это очень скверно все на самом деле. Эти социальные стереотипы сживаются с большим трудом. А что касается Молдовы в качестве европеизатора и Приднестровья, то, извините, это смешно. Молдова сама приднестровизирована до предела. Ну, я, собственно, об этом и говорил. Там все достаточно плохо. То есть этот гнойник, он просто примет другую форму. Вмешаться напрямую туда Украина не может. Потому что Молдова в теории и проевропейская, да, у нас нет возможности растягивать силы на все эти фронта. Так что все будет достаточно по скверному сценарию. Что бы там ни произошло, ми будемо мати все теж російський анклав. К сожалению. Дивіться, ніхто не стверджує, тобто я не стверджую, що у нас, що ми подолали цю заразу, тобто нацизм або рашизм, точніше буде сказати, і ясна річ, що це не в один день викорінюється, але для цього треба запастися терпінням і просто людям показувати те, що відбувається насправді. Тому що пропаганда, вона працює. Ну, московська пропаганда, вона працює. На жаль, в Молдові не закрили ці всі канали, які дивляться в притомному або непритомному стані, я не знаю, але є такі речі, які називаються очевидність і там розвиток подій. Був я в Молдові неодноразово, і тут треба зазначити багато інших речей. Там от запитують, кажуть, а що, молдавська це кирилицею, а румунська це латиницею? Друзі, ні. Ну, вчіть історію трошки. І Мінеску писав навіть кирилицею, тому що румунська мова була на кирилиці тривалий час, а потім перейшла на латиницю. Ну, будьте притомні. Ні. Молдавська і румунська – це одне й те саме. Молдавська – це там деякі є нюанси. Я от на слух можу відрізнити молдаван, це чи говорить, чи румун. Тому що молдавська більш м'яка, а румунська вона більш жорстка. Але є, ну, скажімо, такий перебіг подій, який є неминучий. Молдова рано чи пізно стане частиною Румунії, ну, тому що по-іншому бути не може. Не може, або частиною Євросоюзу, і там кордонів не буде, але вона і так є частиною Румунії де-факто на сьогоднішній день. Ментально, історично, культурно. І вони поміж собою торгують і їздять, і там особливих проблем немає. Так, Молдова – це залишок Радянського Союзу, на жаль. Що ви знову хитаєте головою? Якщо я знаю, що столицею Молдови є Яссе, а не Кишинів. І Молдовське князівство, воно більше за розміром, ніж та зараз Молдова як держава, яка є членом ООН і так далі. Там багато всяких нюансів наплетено, я не буду заглиблюватися, тому що це буде тривала лекція по Молдові. Ну, да, если мы глубоко нырнем, мы поговорим и о том, что и Румыния достаточно советизирована, и Абсолютно. там тоже ваты своей очень много. Румунія різна. Справа в тому, що є Північна Румунія, Трансильванія, ну, вибачте, є Південна Румунія, є там, вибачте, і сепаратисти угорські, Сикейський край. Про це ми будемо говорити. У нас так 6 годин буде розмова з вами, пане Сергію, розумієте? Я то трошки в матеріалі. Я не фахівець, але я трошки в матеріалі. І я знаю навіть і румунською, як сказати, там, доброго ранку. Ну і що? Бунаді міняться. Що це в мені поміняє? Нічого.
Ну, дивимося на розвиток подій. Насправді, якщо Ну, на карту дивитися, це все мало приємне, те, що відбувається, але ми маємо те, що маємо. Очевидно, що намагання їхнє до 9 травня здобути Миколаїв, Одесу з Придністров'я, воно ну, це несерйозно. От з Придністров'я атакувати це зовсім несерйозно. Тобто там навіть ТРО, нужна задіяти победа, и ТРО. нужно сакральные жертвы и закрыть уже ненужный проект. А, Потому что в сегодняшнем виде Приднестровье не нужно уже. ну, тут ясно, що це тягар, і там треба зауважити, що вони його не визнали незалежною державою, на відміну від ЛНР і ДНР, які вони, з чого почалася оця от ескалація. І там один з тих, хто намагався врегулювати питання, я беру в лапки, Козак, який зараз є куратором по Донецьку і Луганську в адміністрації Путіна. Між іншим, з Козаком спілкувався тоді Порошенко, який був міністром закордонних справ, якщо хтось забув. Але то така історія, нащо згадувати те, що чого немає. Знову таки, орки – це Z, це Zero. І що його казати, як воно, звісно. Я не знаю, про що тут говорити надалі, про Придністров'я. І... Ну, собственно, все. То есть мы можем сказать об Да, открытии я нового на я так вопрос понимаю, по итогу. ответил, а дальше у нас уже пошел обмен мнениями, Так. которые не совпадают, и это нормально, наверное. Ну, замечу уже на прощание, что... Сереж, Россия наверное, выгоднее Сереж, наверное, вернуть- спасибо, да, Ром? Ні, так хай, каже, я замічу на прощання. Хай замітять на прощання. Хочу послухати. Или что Россия все-таки очень запасливо сегодня приношение. Приднестровье, в Молдову. Ей не нужно признание Приднестровья, ей не нужно сегодня существование Приднестровья. Ей выгоднее всего слить Приднестровье в Молдову. А поскольку оно сливаться не хочет, да и Молдова не хочет принимать этого слива, то его надо перемолоть с помощью Украины и вбросить остатки в Молдову, пусть молдаване разбираются. Собственно, все, я закончил. Так, глядачам нагадаю поставити вподобайку, підписка на канал Донейт українському війську через фонд «Повернись живим», будь ласка, а потім все решта підтримуйте інші YouTube канали, зокрема Міновіта онлайн. Я перераховую, які канали. Дякую Сергію за участь в нашому етері, за інформацію. Та, вона корисна, іноді як холодний душ, але холодний душ теж корисний. Він що? Він гартує. Подрит. Так. Як гартувався Скрипін, називається, через Придністров'я. Жарти жартами. Гарного вам дня і гарного настрою. Слава Україні! Слава Україні! Я тут, Алена, дозволю собі зауважити те, що я помітив. Динаміка останніх днів і настрої останніх днів. Те, що я читаю. Ти тут? Ні, не тут. Ну, окей. Я здесь, я слушаю, да, Тут. конечно. Я дивлюсь, що підвисає трошки. Я дивлюсь, що у московітів, знаєш, у них відчай. Насправді це відчай. Тобто щось, що треба зробити, і про це говорять і свідчать, в принципі, фіксація перемовин цих московитів поміж собою телефоном. У них відчай, і вони кидають в бій вже щось останнє. От щось останнє. Я дивився Путіна і Гутерреша, я не буду показувати Путіна в нашому етері, на хіба Казі-Баян, що називається. Так от, Путін говорить, в Маріуполі страшна ситуація, хоча на самом деле все не страшно, там бої вже не происходять. Тобто він суперечить навіть сам собі в діалозі з головою Організації Об'єднаних Націй. Але це відчай, тобто кидають усе вже, все в топку кидаємо, треба бігом все перемолоти. Але так не буде. Не буде з багатьох причин. Тому що у нас є, наприклад, відео, яке я пропоную подивитися, тренування полку Азов, так, справжніх нацистів в розумінні Путіна, 51 завчора.
таке відео, Ну, воно и у нас, я с тобой соглашусь, что это агония происходит в информационном плане с их стороны. Единственное, непонятно, сколько она продлится. Потому что все кажется, это закончится, должно закончиться вот-вот-вот-вот. Я бы хотела сказать о законопроекте, который принят президентом Украины. Сейчас скажу, у нас эта фотография. Так, господи, боже мой. 20. Так, в ВР Украины зарегистрировали законопроект номер 72/9 об установлении вознаграждений за добровольно переданную вооруженным силам Украины пригодную для применения боевую технику государства-агрессора. Получить вознаграждение за переданную технику смогут граждане Украины, военнослужащие вооруженных сил и других структур сектора безопасности и обороны как Украины, так и Российской Федерации. Кроме того, российские военные, передавшие технику, будут по желанию иметь право на сохранение в тайне факта передачи боевой техники на получение новых документов с новыми установочными и на безопасность их пребывания на территории Украины, а также на создание условий для выезда в третью опасную страну. Закон принят и подписан президентом Украины. Вот об этом говорили последние дни в разных источниках Гайдай, но Ким, по-моему, говорил, но еще не договаривал до конца. Но вот сейчас принят такой указ, который дает возможность. Лена, треба перенабрати тебе, тому що щось зв'язок мене не влаштовує. Тим часом я зроблю політінформацію. Дякувати Богові, руки виросли з нормального місця, я поназбирав купу інформації. Та? По-перше, є неприємні новини. Це 31-ша картинка, елеватор зруйнований. Це під Кривим Рогом на Дніпропетровщині. Є зруйнований елеватор. Він так виглядає. На жаль, мусимо і це показувати. Ще з неприємностей є такий телеграм-канал «Маріуполь сьогодні», і там є фіксація, відео і фотофіксація, те, в якому стані опинилося це прекрасне місто і ці прекрасні люди, які там мешкають. Єдине, я не розумію медіа українські, які поширюють фотографії, страшні фотографії з катакомб Азовсталі, поранених і рани. Це неприпустимо. Я знову звертаюся до видання «Українська правда». Припиніть робити подібну хуйню, будь ласка. Ви і так багато такого шерите. Вам, я не знаю, чи це в задоволення, чи це спеціальна операція. Тому що у вас високі перегляди, вас багато людей читають. Не перетворюйтеся на жовте видання, яке, навіть не жовте, а навіть таке, яке шкодить Україні. Не можна таке показувати. Не можна. Зрозумійте, війна, вона є війна. І крупним планом показувати поранення, відсічені руки, ноги у вояків, які захищають Україну. Це робити зараз не можна. Так, ну Маріуполь сьогодні, Примор'я, 32-е відео, як виглядає район Примор'я, або це або фотографії, я точно не знаю. Це з телеграм-каналу «Маріуполь сьогодні», який я дивлюсь по змісту, там є, ну, є що дивитися, і він викликає певну довіру. Певну довіру, я не можу розписуватися. 32. Ага, звуку немає. Ну, от, власне, це район Примор'я. Маріуполь. Для мене це знайомі місця і міста, тому що я там був неодноразово. За мій 7 років війни, як мінімум 8 разів. І от, власне, на це дивитися надзвичайно важко, але така реальність сьогодні – це Маріуполь, де дітям роздають якийсь Ролтон роздають, як... Я на самом деле не буду. Що? Кажи. Да, ничего. Со звуком очень плохо запаздывает. Мне кажется, что ты закончишь. В тебе з інтернетом щось.
Ні, це неможливо таке слухати. Ну, Я хотела сказать, что я не была там. Угу. Что делать? Говори, що ти не И була то в мене. испытываю боль. И то испытываю боль. Ты говоришь, я говорю в 11 утра доброе утро. На самом деле я говорю доброе утро, потому что я иногда засыпаю в 7 часов и встаю в 9. А до 7 часов я смотрю новости и не могу заснуть. И поэтому представляю, какую боль испытывают люди, находящиеся там, или люди, которые там были, и у них с этим связаны какие-то жизненные переживания, эмоции. Ну, в общем, здесь все понятно. Меня сейчас нормально слышно? Та-та-та. Хорошо. Так, Ну, бачиш, якщо, ЗСУ. якщо в тебе біль такий, Мгм. навіть якщо ти там не була, а я там був. І в мене біль такий відносно Так от. всіх міст, які я бачу, тому що ми багато їздили по Україні, і я не можу спокійно на це все дивитися, ясна річ. Все це пропускаю через себе, можливо, даремно, а можливо, не даремно. Тому що я прекрасно знаю, що в цих містах, які там люди живуть. І напевно, я завершу свій спіч тим, що, друзі, давайте єднатися, і це найважливіше. Все решта, емоції, треба про них, їх треба вгамовувати, тамувати в собі і сприймати реальність такою, як є, тому що Z – це zero. Цих людей немає, там нема з ким говорити ні про що, і немає порядку денного про що говорити. Є у нас Австрія. Австрія, 36-й слайд. Подивимося на цього мудака. Чому мудака? Тому що Австрія погодилася платити це не фотографія мудака. Це просто фото, яке з мережі, Антон. Я перепрошую, тому що Австрія погодилася платити за російський газ рублями. Це на тлі того, що можна картинку забирати, вона нічого не значить. Це нічого вона нам і не говорить. Це на тлі того, що Польщу і Болгарію Газпром відключив від постачання газу за те, що ті відмовилися платити рублями. А Австрія погодилася. Як? Ну, поясніть. Ну, ні, пояснювати не треба, я і так розумію, чому. Так. Австрия вместе с Германией себя показывают, как показывали все это время, и будут Ти показывать. розумієш, що тут знову історичний момент важливий. Мені тут лекцію по історії Молдови і Румунії вже читають в чаті, але Австрія. Гітлер народився насправді в Австрії. Він не німець. Ну, тобто німець етнічний, але в Австрії народився. Якщо ви це забули. І потім він став канцлером Німеччини. Аж потім. Так що до Австрії, Австрія Австро-Угорська імперія. Якщо ви хочете почитати історію, як почалася Перша світова війна, почитайте, тому що це Австро-Угорщина. І частина України була в Австро-Угорщині теж. Так само, як і частина України станом на 39-й рік була не радянською, а частиною Польщі, якщо ви забули історію. Формально була історією. Ну, формально була частиною Польщі. Історія дуже цікава наука. Читайте більше історичних книжок. Купуйте їх на видавництві «Фоліо» з авторства Данила Яневського. Він всі гонорари Яневський обіцяє передати українському війську. Так що вперед із натхненням. Давай, тому що зараз час гімн слухати. Насправді, бо 12 дня. Да, и продолжим.
Так, вертаємося. Я тебе Я зупинив. здесь. Так, я зупинив тебе гімном. Так що продовжуй. Нет, мы просто говорили об Австрии, о том, что происходит. Просто вчера, помнишь, был, когда эфир с Климкиным, я здесь с ним совершенно соглашусь. Мы уже не раз поднимали эту тему, что сейчас не только коррупционная составляющая, но и вся агентурность, которая там сидела, она не может действовать иначе, она на крючке. Это первое. А второе было предположение, я даже не знаю, согласишься ты с этим или нет, Андрей Зелинский, мы с ним как-то говорили на тему художник поведения Германии и Австрии, и он считает, что там существует некий комплекс страха перед Россией, да, от того, что произошло, от того, как насиловали уже, скажем, советские освободители женщин, девушек, от того, что творилось в момент прихода туда советских войск. Я не знаю, насколько это так, но вполне может быть. Что вот этот комплекс, они, понимаешь, пронесли через все эти десятилетия. Это что касается этих территорий. Ну, У нас, знаєш, суто там з якоїсь точки зору, навіть не конспірологія, а навіть ментальної точки зору, все ж таки Айдар Муждабаєв недаремно говорить Райх на Московську імперію, тобто і там Райх теж, тобто в розумінні імперському. Та? Це споріднені штуки, і недаремно, ну це нам просто історія сама говорить, подивіться, там був нацизм німецький, а тепер нацизм московський. Це пов'язані, треба там розплутувати цей вузол довго, можливо, інформаційно і ментально, і навіть лінками поміж конкретними людьми там і там. Не забувай, що так звану жовтневу революцію, яку зробив Ленін, профінансувала Німеччина теж. Тобто там зв'язок, там дуже серйозні зв'язки і взаємозалежності, і чому так відбувається. Нам своє робити, насправді. Хер з нею з Австрією. Моє любиме вираження. Ну, так, хер з нею з Австрією, вони все одно там пручаються, не пручаються. Нам доведеться свою правду і не шукати фальшивих союзників. Краще вже так видно, що вони не дуже хороші партнери, і це брати до уваги, ніж сподіватися і марні сподівання плекати, там, розраховуючи на Австрію або Німеччину або Францію. Подивимося, нам своє робити, а життя воно розставить все на свої місця. І Шрёдера, і Макрона, і Шольца, і оцього канцлера Австрії нового, тому що попередній злився в результаті колаборації з московітами, а міністерка закордонних справ свого часу танцювала з Путіним, виконувала вальс, щоб їй не спалося ці дні. Вот. У нас есть видео из Мариуполя, оно, правда, 4 минуты. Яке? Будем смотреть. В сети появилось видео Драмтеатр? первых минут после бомбардировки драмтеатра в Маріуполі. Так, оце у нас теж синхронізація, тому що я сьогодні скинув, а мені Антон каже, а Лена вже кидала. Так що ми однаково знайшли це відео. Воно для багатьох буде неприємним і особливо для мера Маріуполя, якби він себе не позиціонував. 20. Да. Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Там осталось под завалами больше 1000 мертвых людей, которые сбежали с окраин города в надежде, что их пощадят. Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети, мужчины. Да какая разница, просто люди. Они просто сбежали от бомбежки. Вот. Блять. Вот, блять.
Сука, ты, Вадик Бойченко, мэр народный, ебаный, блядь. Ты ни одного бомбоубежища приличного за 8 лет Спасибо, войны Вадюша сделал. Бойченко, за охеренный сквер. Вот, да, нам теперь тут очень комфортно, очень уютно и очень весело. Ты, сука, не сделал ни одного бомбоубежища, чтобы люди могли спрятаться. Ты сам, сука, съебался отсюда. В первые дни, позорный шакал. Вадик, приедешь в наш город, будешь висеть на драмтеатре. Я не буду видео, говори просто, чтобы было видно, слышно. Еще пару раз добавили потом Пометочки? какими-то более мелкими снарядами. Добавили, и оно дополнительно горело. Я на землю бегаешь, идиот. Вот такие еще минули добавили. Сука. Бегает, блядь. Это я тоже засняла, Саш. Как ты обо мне волнуешься? Волнуюсь. Я знаю, что волнуется. Он все ближе! Побежали отсюда! Закрой голову. Самолет. Саша! Страшно! Снимаешь? Да! Вот он, русский мир, ребята. Желаю каждому русскому городу такую участь. Пидорасы, блядь. Вспомните, что такое война, блядь, что такое фашисты. Господи, боже, мамочка, Анечка, мамочка, мамочка, Анечка, Дальше уходит. боженька, боженька, мамочка, Анечка, спасите, мамочка, Анечка, боженька, спасите, мамочка, боженька, Анечка, спасите. Сука, сука, сука. Успокойся. Твари, и так каждый день, сука, и так по 50 раз в день. Как мне это все стопиздило уже. Я не можу говорити просто зараз. Давай тогда пока прочитаю новость, опубликованную на Збройных силах. ВСУ срочно нужна помощь. По состоянию на 27 апреля остаток средств на спецсчету, который Национальный банк открыл для поддержки вооруженных сил Украины и других силовых ведомств, составляет около 137 миллионов гривен. Помочь ВСУ вы знаете как. Есть ссылка, по которой вы можете перейти в описании, вот прямо сейчас, я думаю, в чате, там, в описании к данному видео. Пожалуйста, помогайте. 137 миллионов гривен – это очень мало. Я понимаю, что проходит время, и люди всегда все делают в самом начале, а потом думают, ну как-то так, привыкают, к сожалению, все становится, статистикой этого быть не должно. Нам до победы еще идти, и нужна помощь всего мира и каждого из вас. Пожалуйста, помогайте любой копеечкой, которая есть, все вкупе складывает в реалии большое дело. Є спростування інформації про те, що Австрія погодилася платити в рублях. Про це написав сам канцлер Австрії Карл Нехаммер. Трагедія тривала недовго. Він спростував і каже, що ОМВ – це австрійський оператор нафтогазових поставок. І той, хто їздив по Європі, знає, що там є заправки ОМВ або ОМВ.
А МФАО продовжить сплачувати поставки газу з Росії в євро. Ну, сумнівна, знаєш, хороша новина. Краще б просто не купляли ні з рублі, ні за євро, але тут таке. Так що є спростування. Він сам написав про це в Твіттер. Запам'ятаємо Карл Нехаммер. Угу. Угу. Карл Нехаммер. Карл Нехаммер, так. Карл Нехаммер. Ну і для того, щоб підняти настрій, можна подивитися таке заспокійливе на ніч, воно було поширене. Це як вибухає танк і його боєкомплект. Це відео 26. Це москальський танк вибухає так, з боєкомплектом. Варто зауважити, чому воно хороше. І у нас... Я не знаю... Що? Ну давай. Кажи. Я сбрасывала видео, но я не увидела. Мне бы хотелось, может быть, для поднятия настроения, как поют люди разных стран. А це ми вчора показували. Це червону калину. Так, ми показували. Да. Видишь, я пропустила вчора. Не страшно. Ти не можеш дивитися всі етери. Це я дивлюся. Вчора сидів Журавель і Віталій Гордієнко і кажуть, поки Рома спить, я пишу, хто спить? Я не сплю, я дивлюся. Ну, я ставлю в фоновому режимі, наприклад, і ви теж можете це робити. Не обов'язково нас дивитися, але якщо ви хочете бути в компанії з нами, скачайте собі там застосунок на iPhone, scripin.ua він називається, або дивіться там lanet.io/scripin, ну або на YouTube. На YouTube ще можна коментувати, ставити вподобайку нашому каналу, Алені теж вліпити Міновіта онлайн, тому що вони теж роблять свою роботу, ми свою, і всі, хто з нас з'являється в етері, теж робить свою роботу. Це інформаційний фронт, який не здоланий, тому що у нас нема централізованого керівництва, москалі, зрозумійте. У нас є кожен сам по собі, кожен людина. У нас країна складається з людей. І це надзвичайно важливо. Кожен у нас є особа, яка має гідність і прагнення до свободи. А ви цього не маєте. І вам нас не зрозуміти ніколи, очевидно. Є варіант послухати, знову-таки, якщо ми говоримо про інші YouTube-канали, якраз у нас є Тарас Білка про 63-й день. Як він говорить, не стять і бошить, тримаймо стрій. Добрий ранок. Ми з України, Запорізька область, не з цим стоїмо єбашим, жаби квакають, скоро жаба цицьки дасть всім клятим окупантам. 63-й день війни, 63-й ранок, ми прокидаємося в жаху, тому що воюємо з терористами, терористичної організації Росія. Ці блідні поганки продовжують нас тероризувати, ну нічого, скоро, дуже скоро, сподіваюся вже, що не буде взагалі такого квазі-утворення рудиментарного, злокачественної опухолі людства, як вся Росія. Сьогодні наш психоемоційний стан загальний, він трішки піднімається, він не то, щоби... Трошки тихіше. Уважаємо жаби, трошечки тихіше. Наш загальний психоемоційний стан трішечки піднімається, він не сильно у нас вилазить вверх, і воно непогано, тому що ми навчаємося на ходу, ніхто не дав нам методичок, як поводитися, як ставити на місце свої плати в черепної коробці в умовах війни. Але тим не менше навчаємося. Ми, українці, дуже сильно обучаємо. 63-й день війни, піднімається наш психоемоційний стан, абсолютно очікувано і прогнозовано. Сподіваюся, надалі будемо виходити з цієї невеличкої емоційної ями. Всі перспективи є. Стан військових. Починаємо з військових, у них стан адаптації. Важливі, ну як завжди, важливі стани всі у нас, але адаптація сьогодні грає дуже ключову роль. Стан військових можна окреслити і охарактеризувати, ну принаймні тих, з якими ми спілкуємося. Це не звичайні рядові військові, хоча всі з них герої. Цей стан сьогодні називається адаптація, тому що навчилися
вчимося адаптовуватися до станів цивільних, до спілкування з людьми, до цього психологічного тиску. Він продовжується з боку цивільних, продовжуються ці всі настрої, а чого нас не звільняють, а чого нас обстрілюють. Ну, в кавичках, звичайно ж, тому що вчора детально про стокгольмський синдром і ці операції ІПСО я пояснював. Операції ІПСО продовжуються, але стан адаптації військових, він пов'язаний не тільки зі спілкуванням з цивільними. Він пов'язаний також з надходженням нової зброї. Сьогодні я про це нічого не буду говорити. Так треба. Був трішки такий тремор, теж кілька днів тому я про це говорив, тому що нова зброя надходить, і всі прекрасно розуміють, що під неї треба навчатися, адаптовуватися, і є певні складності, тому що те ж саме стосується дронів нових, під які треба навчатися окремо, щоб важливо ж не роз'їбати нову дорогу техніку, правда? І зараз ці всі адаптації уже у нас проходять певний період, є навчання, є інструктори, їх достатньо насправді, і люди вже готові. Адаптувалися і під нову техніку, і під спілкування. Це дуже корисний скіл, як адаптація, і є певні механізми, як це вдається робити швидше, адаптовуватися, я маю на увазі. Їх визначили, я їх не буду озвучувати, але вони сильно допомагають. Я думаю, що насправді якусь методичку в поведінці і в сприйнятті взагалі того, що відбувається для військових, розробимо. Ну, звичайно ж, в адаптації дуже сильно допомагають новини з лінії фронту, з боїв. Я можу говорити тільки по Запорізькій області, то так дуже обтікаємо з офіційних джерел. Скоро дізнаєтесь, може вже й дізналися, поки відео це вийде. Там багато дуже запасів зброї горить у окупанта, багато дуже БК зірвалося випадково. Я думаю, не там курили, бички кидали, так само, як і в Білгороді, де теж горить, палає. Бронетехніка, ворогів, терористів, мерзопакосних спірахет. Вона горить, заєбісь, красиво, нравиться, тепленько, шашлик можна жарити, шашлик жариться, не виходя із БТРа. Вдалу операцію провели полк Азов, так само в тому самому Гуляйпільському районі. Все це допомагає. З цивільним населенням трішки складніше, але сьогодні вже легше, ніж було до цього. І це пов'язано з тим, що нічого нового не ізобретають наші вороги. З цивільними у них стан zero point, і краще вже так, ніж розганяти зраду і стокгольмський синдром. Zero point – це перший пункт його, який називається «Нічого не роблю». Цивільними все набагато складніше. Стан zero point, але це добре, він допомагає нам сьогодні виходити після делірія, після стокгольмського синдрому. Багато у кого він залишився. Сьогодні стан zero point. Були розбори станів zero point, і сьогодні це перший його пункт, коли нічого не роблю. Це ще й накладається на провину вцілілого. Це, жаби, це... Вони втомили мене вже перебивати. Це прямо пов'язано з комплексом, який називається провина вцілілого. Начебто я нічого не роблю, або неспроможний робити на територіях, де порівняно тихо, особливо в евакуації, особливо біженці, особливо за кордоном, які вважають, що роблять недостатньо для перемоги. Я хочу сказати, що всі роблять достатньо, ті, хто тримають голову в холоді. Принаймні, якщо не знаєте, що можете зробити, не треба нічого писати в соцмережі, розганяти якусь хуйню непонятного происхождения. І якраз те, що наші стани вирівнюються, виходимо з цієї трішечки ями, яка була, в яку скочувалися минулі 2-3 дні. І це пов'язано з тим, що лаптєві, що ці приунивші долбойоби взагалі нічого нового не можуть вигадати. А гутоперчеві з профнепригодністю до існування в людському середовищі сьогодні повторюються вже. Вони ж думають, як насправді, що оце от спрацювало, слабкі групи для взаємодії, для дії ІПСО визначили, по ним можна бити. Але наша психіка в умовах війни, коли дуже багато стресу. Згадайте за ці 63 дні, скільки ми всього боялися і продовжуємо боятися. Ми боялися і ядерної зброї, і прориву і наступу і на Київ, на Чернігів, на Харків. Боїмося, звичайно, вже всі окупації. Знаємо, на що ці звірі, нелюди, біологічна помилка людства, біомусор, на що вони здатні, як вони гвалтують, злочинці. Гвалтування, розстріли і все інше. І зараз нові механізми для залякування цивільного населення, в першу чергу, знайти вже просто неможливо. Будуть повторювати те, що було. І у мене є для вас дуже простий рецепт. Заведіть цей блокнотик звичайний. Або якщо не хочете це все писати, я би радив все ж таки писати, щоб була механічна праця рукою або олівцем прямо на папері, не в телефоні, тицяючи кнопочки. І записуйте просто, неважливо, коли ви це почали, почніть прямо сьогодні. І записуйте свій стан, що ви відчуваєте і які тригери на вас
діють. Це допоможе, тому що ви всі стани, які будуть надалі, 95%, давайте так, ви їх вже відчували, ви їх переживали, а значить це працює як імунітет. Ви отримали в кавичках щеплення, і вам переживати ці всі стани легше, загрозу хімічної зброї ви переживатимете легше, тому що багато хто вже нагуглив, багато хто начитався, що і як треба робити під час використання тієї чи іншої речовини, і так відбувається з усім. Тобто інструкції вже є, ми вже вчимося, всі вчимося в реальному часі, просто записуйте свої стани. І коли ви відчуватимете щось, що вже відчували, я, до речі, от вечірні хроніки війни пишу саме для того, щоб нічого не забути. Щоб просто нотую собі нашу хроніку перемог. Записуючи стани, аналізуючи трішечки для себе їх, ви розумітимете, коли відчуватимете щось інше. От знову нас скоро лякатимуть. Загроза завжди. Знову ж таки, це не пусті якісь погрози. Але наступного разу, коли говоритимуть про те, що використають зарін або використають хлор, ви ці страхи вже відчували і просто подивитеся, що як з вами відбувалося в той день. Тому що з кожним наступним повтором погроз нам, ми відчуватимемо страху менше, менше і менше, а значить впевненості більше, більше і більше, а значить діяти на нас буде складніше. Набагато. До речі, я про розбори цих психоемоційних станів вже не один раз говорив, як ми їх збираємо. Є анкетування для людей, які мають певну психологічну підготовку. Це психологи там різних рівнів і початківці середнього рівня, високого рівня, фахові психологи. З військовими ми особисто спілкуємося, там не тільки я, там багато людей. І з цивільними також спілкувалися раніше. Сьогодні ми повернемося до цієї практики, тому щовечора я буду публікувати в Інстаграмі невеличкий такий опросничок, який там буде 3-4 питання, абсолютно небагато. Але для того, щоб ви краще розуміли, мені цікаво просто ще аудиторія, у якої є доступ до інтернету. Я розумію прекрасно, що всі ви швидше за все на неокупованій території, на території, яка більш-менш безпечна для життя. Але мені цікаво ще зрозуміти будемо ще збирати дані не тільки від людей, які мають психологічну, назвімо це не освіту, а знання якісь, але і зі звичайними цивільними людьми, користувачами соцмереж. Тому з вечора долучайтеся до цього всього. Десь орієнтовно 23:00, 23:30 будемо публікувати це все. Так що, стани ми розуміємо, нотуйте свої емоції, це має допомагати ще краще. Ми виходимо з емоційної ями, і це дуже важливо. Що робити? Дуже просто, як завжди. Не з цим стоїм єбашем. Шутками, ну водички-то попийте. Пожалуйста. Не бесить Марлюшу. Ну, це мило. Так, мы здесь, и я пока по международным новостям, которые сейчас приходят, в Польше затрымали российских и белорусских шпионов. Это поведомляя польское правительство. Затрымали российского и белорусского шпионов, які здобывали информацию про польскую армию для спецслужб РФ. Ну вот, стараются ребята. Подробности будут чуть позже. Ну, дивись, у вас ваш телеграм-канал, Алена, повідомляє про Кирієнка, та? Що Кирієнко змінив Козака на посту куратора отношень з ЛНР і ДНР. І ви тут зазначаєте, а пам'ятаєте, яким демократом він був, як був у Союзі правих силів? А ось сутність усіх гетих московицьких лібералів. Тільки знову дефолтом скончить гетий кіндер-сюрприз. Як я білоруською нормально читаю, чи так? Так собі? Супер. Так собі? Почти. Я же немножко польстила тебе, но в принципе... Дякую. Так, о 17-й я повернуся в ЕТР, в мене буде Назар Токар в напарниках і буде Юрій Макаров, ніби. Так, заплановано. У мене до Макарова купа питань, але під час війни я їх не буду ставити, ці питання. У Тараса мені сподобалося так, підпишіться на канал Тараса, і от його гасло не стять, я не виконую, тому що, чому я зам'ютився, тому що якраз є можливість, ну самі розумієте, так. От, але цей вираз жаба цицьки дасть, він дуже крутий, треба, запам'ятай, жаба цицьки дасть. Знаєш, що це означає? Ні. Ну, значить, що нічого не вийде, ну, жаба, де у жаби цицька?
Ну, По смыслу, понимаешь, понятно, а вот нюансы еще не совсем. так, у нас Ви- 3 хвилини до новин у викладі Назара Задарія, і у нас є час поговорити на якусь актуальну тему. Але я хотів би нагадати просто всім, що вчора на базі Рамштайн в Німеччині відбулося засідання, нарада відбулася 40 країн, які обговорювали, як вони допомагатимуть Україні. Тобто це не списуйте з рахунків. 40 країн обговорювали допомогу Україні. Запишіть от просто червоним маркером собі на стіні. І сьогодні о 21-й за Києвом, у Вашингтоні, місті такому, яке є столицею Сполучених Штатів Америки, буде голосування парламенту за ленд-ліз, про що ми говорили. І, власне, не улюблений вами Арестович або улюблений вами Арестович, я в цьому не буду розбиратися, говорить, що ви почекайте на український контрнаступ. От дивимося на цю карту. Так, нам прикро, що є окуповані території, але почекайте, от буквально трішечки, нам треба отримати наступальне озброєння. Про що, власне, говорили у Німеччині на базі Рамштайн і чого стосується ленд-ліз, щоб Байден не звертався постійно до Конгресу для того, що давайте дамо Україні ще там 700 або 800 мільйонів. Ленд-ліз – це фактично індустріальне постачання до України озброєння різного типу, різного штибу, фактично безкоштовно. Тобто його не треба буде купляти. Там роздувається в мережі ще інформація, що не можуть стінгер виробляти в необхідній кількості. Припиніть писати подібну хуйню. Стінгери виробляються на багатьох заводах, в багатьох країнах. Немає одного заводу, який випускає тільки стінгери. Зрозумійте це раз і назавжди. Є його репліки, прототипи і так далі, і не лише стінгери. Так що зраду розганяти я просто забороняю. Станом на сьогодні підпис, печатка, Роман Скрипін сказав. У нас новини. Новини тепер там. Слава Україні! В етері новини. Триває 63-та доба повномасштабного вторгнення Кацапні в Україну. Дніпропетровщина. Гарні новини. Наші військові збили над Дніпропетровщиною ворожу ракету. Уламки упали на галявині. Нікого не зачепило, повідомив Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Водночас московити двічі вдарили фосфорними снарядами по Авдіївці. Спершу вчора ввечері в районі коксохімічного заводу, а сьогодні зранку у центрі міста. Внаслідок цих обстрілів у місті зайнялося декілька пожеж. Слідом за другим обстрілом орки завдали по Авдіївці авіаудару, поцілили в багатоповерхівку. Відомо про щонайменше одного пораненого. Крім того, Збройні сили України відбили спробу прориву російських військ на цьому напрямку. Про це повідомив у Телеграм Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. В Херсоні, яке тимчасово займають московицькі орки, учасників мітингу закидали світлошумовими гранатами та сльозогінним газом. Під час розгону мітингу у Херсоні травмувались 2 людей, повідомила директорка Центру екстреної меддопомоги Інеса Чамлай. Людей на акції було небагато, розповідають очевидці, це передає Суспільне. Люди виходили проти московицького так званого референдуму, ну і можемо подивитися, як це все відбувалося. Херсон – це Україна! Херсон – це слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Підараси, сука. Є ще відео, де сьогодні в Херсоні люди співали «Ой, у лузі червона калина» на цьому мітингу. Це вже ви можете побачити в нашому телеграм-каналі umn.ua. Так, ну а на Росії знову палає. Губернатор Білгородської області РФ заявив про пожежу на складі боєприпасів на території області. Жертв і руйнувань, за його словами, немає.
Ще у Курську вночі спрацювала система протиповітряної оборони, повідомив губернатор області Роман Старовойт. Місцеві жителі повідомляють, що у місті були чутні хлопки. Одещина. Окупанти знову обстріляли міст через Дністровський лиман, який був пошкоджений ракетою ще вчора. Міст піддався руйнації, повідомив у Телеграм речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук. ЗСУ нанесли удар по московитам на острові Зміїний, влучили в пункт управління та ЗРК «Стріла». Втрати рашистів уточнюються, корабельне угрупування флоту противника переформатовано в бік зменшення. За попередню добу було уражено 7 повітряних цілей, літак Су-25, вертоліт К-52, 3 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 2 крилаті ракети. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу було відбито 9 атак окупантів. Так, значить, знищено було 9 танків, 11 артилерійських систем, 4 одиниці спеціальної та 17 одиниць броньованої техніки, 3 одиниці спеціальної інженерної та 16 автомобільної техніки, 4 паливозаправники та 1 зенітну установку. Під час наших раптових авіанальотів, так, в нас є літаки і є чим їбашить русню. Так от, під час раптових авіанальотів російські окупанти зазнають суттєвих втрат на своїх позиціях. Внаслідок повітряних ударів знищено чимало техніки та живої сили ворога. Так, тепер такий буде невеликий міжнародний блок. Ну, не знаю. Зеленський та Путін можуть зустрітися найближчими днями. І про це повідомив міністр оборони Туреччини. Далі зацитую. Президент Ердоган неодноразово зустрічався з паном Путіним та паном Зеленським. На цих зустрічах президент намагається якнайшвидше домогтися припинення вогню і сісти за стіл переговорів. Ми сподіваємося, попри деякі труднощі, найближчими днями можливо вдасться зійтися двом лідерам, розповів міністр оборони Хулусі Акар, якого цитує прес-служба Міністерства оборони Туреччини. Ми ж спостерігаємо надалі, що відбувається в Україні та світі. В Україні відбувається війна, відбувається московицький напад. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь також на YouTube канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під цією трансляцією. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам! Так, з гарних новин посилаюся на мілітарний, ще одне видання, яке варто підтримати. Заходьте, мілітарний Mil.in.ua, це має стосунок і до фонду «Повернись живим». Британія передасть Україні ракети Brimstone в найближчі тижні. Про що йдеться? В Британії вивчають, на яких платформах ракети Brimstone можуть бути встановлені, щоб їх ефективно могли використовувати українські військові. Заступник міністра оборони Великої Британії Джеймс Гіппі повідомив про передачу протикорабельних ракет у парламенті, пише BBC. Нате вам, москалі, наш сюрприз для вас. Слушай, после вчерашней встречи и после принятия Ленд-Лиза он будет принят, мне кажется, что это уже просто процедура, да, судя по заявлениям всех. По-моему, оружия будет, мягко говоря, достаточно. Я сподіваюся, я оптиміст, на відміну від багатьох, хто там зрадоньку розганяє про те, що його ніби розкрадають на кордоні. Я ще раз кажу, зраду я забороняю розповсюджувати. Я не вірю в це. Якщо у вас є неперевірена інформація, будь ласка, не розповсюджуйте неперевірену інформацію. Це дуже важливо. От мені скинули те, що відбувається зараз з розмитненням автомобілів. Там є цілий пост, є перелік автомобілів, кажу прізвище, де мені носом тиць, вон прізвище. Ці люди є. І це інформація, яку якраз треба перевіряти, тому що хтось вирішив нажитися під час війни. Тобто розмитнення автомобілів зробили нульову ставку з євробляхами. Тобто зараз вози скільки хоч. Той, хто може виїхати за кордон. Що почалося? Почалося зловживання цієї норми.
У вас взагалі мізки на місці чи не на місці? Тобто в той час, коли люди втрачають житло і автомобілі. От на карту вам ще раз карту показати? Я покажу вам карту. Ну, не одразу. Так буде швидше. От. Вам нагадати цю карту? Там люди втрачають житло і автівки взагалі нерухомі. Все втрачають люди. І рідних втрачають життя. Ви що, там зовсім уже трошки цей, ну не трошки цей, і ганяєте автівки зараз через кордон? Мерседес 2022 року випуску? Пидорасы, блядь. По поводу вот этого, разгоняемой вот этой информации, по поводу оружия и так далее, коррупции, я увидела, кто разгоняет на самом деле. Есть такой, ты знаешь его, наверное, Юрий Швец, Да. который выпускает видео. И почему-то все обращают внимание, постят это видео. Я прошу вообще вот людей обращать внимание на то, что эти люди говорят. Во-первых, это бывший соратник Путина, как бы ни было. Да? Во-вторых, Юрий Швец на голубом глазу, сидя во всех эфирах перед большим вторжением, всем рассказывал, что его не будет. То есть вот это те нарративы, которые ни разу не попадают в точку, но почему-то дальше их продолжают разгонять. Прости, я, может быть, не имею права, это как с Пиантковским, которого пользуют на всех каналах, а если посмотреть, то ни один прогноз Пиантковского ни разу не сбылся. Вот я просто для себя проанализировала. Хватит, я свое мнение сейчас говорю, хватит уже обращаться к вечным прогнозам и умозаключениям российских либералов, не либералов, пускай они где бы они ни жили. Не стоит. Ще раз, дуже проста формула. Не треба тут розбиратися і там вивчати. Русський, значить нахуй. Ну, дуже проста формула. Ну, алло. І навіть не обтяжуйте себе вивченням, а може це якийсь не такий русський? Ні. Не буває інших. Ну, тобто вони є колективним, вибачте, як мурашником. Вони, якщо я говорив про те, що у нас кожен це людина, у них є колективне і неусвідомлене. Тобто, в принципі, з них кожен не є особистістю, ви це зрозумієте. Тобто, з них кожен не є людиною, самодостатньою. Тобто, у них має бути хтось, цар якийсь там, Путін, не знаю, будь-хто інший. У них таке усвідомлення реальності. І це треба просто зрозуміти і не шукати там нормальних людей. Їх там немає і бути не може. Аж допоки вони не будуть денацифіковані і демілітаризовані. І поки вони не пройдуть шлях спокути. Скільки можна про це вам всім говорити? Не шукайте, будь ласка. Навіть не пробуйте. У нас вчора була дискусія стосовно мови. Там хтось говорить українською, хтось російською. Була невеличка заруба. Так, важливо переходити на українську, ясна річ. Це без питань. Але так само гнобити тих людей, які досі користуються російською, не можна, тому що в насильницьки ви людей не спонукаєте на перехід на українську мову. Просто не спонукайте. Це буде навпаки пручання і, в принципі, це справедливо, тому що насильство, воно українцям не має бути властиве. Добровільно – окей, тому що я наводив свій приклад. Моя мама не знала української мови, вона нею не говорила ніколи в житті, але дуже любила Україну. І мене змусило вивчити українську мову в 90-91 році. І докоряти за те, що вона не вивчила, я не міг, і, в принципі, це неможливо. Вона набралася всяких там суржикізмів, можливо, свого часу, але так само вона абсолютно щиро ненавиділа Путіна. І тому давайте зараз не довбати людей. А чому ти досі не говориш? Навчаться, всі навчаться, все поступово. Мала Валени, вона відео показувала. От я просто не буду її показувати, бо воно ж приватне. Як Маша вчить українську мову. Це прекрасно. Алена захоче, вам покаже, якщо ви попросите. Вона сама вміє і білоруською, але на те є все обставини. Насильницькі людей, будь ласка, не змушуйте. Це не є на сьогоднішній день ознакою. Головне, що у людини в голові і в серці. І головне, щоб людина лишалася людиною, особистістю, яка прагне свободи і має гідність. Ну, если хочешь, можем показать. Она домашняя, но не Малу? страшно. Да? Ну, так треба. Она, причем ей не задавали, она просто сама учила Ти вже кинула цей Шевченка. Ти кинула цей відос чи ні?
Його ж не можемо Ну, показати. нужно, я могу найти. Ну, так, Пока прочитаю, что 73% американцев поддерживают, это вот сейчас новость, поддерживают поставку оружия в Украину. Опрос Reuters. Это самый высокий уровень поддержки с момента вторжения в Россию. Я пока сейчас видос найду быстро. так, давай відос, Ну. бо я не буду розпоряджатися вашими приватними Ну, відосами. он домашний сразу. Но Налаштування приватності, вони да. важливі теж. Знаєш, навіть під час війни. Мгм. Все ж таки, втручатися в чуже життя, це українцям це не властиво. Хоча Арестович сказав, якщо ми про Молдову сьогодні говорили, Арестович сказав, якщо Молдова звернеться, Україна може взяти під контроль Придністров'я. Для цього у нас є всі сили. Для того, щоб ви не боялися наступу з боку Придністров'я, це маячня. Тобто це взагалі-то практично виглядає абсурдним. Хоча ти кажеш, там, що Швеція говорив, що наступу не буде і ескалації. Я теж про це говорив і думав, що не Да. буде. Я думав, що не буде. Ну, Визнаю, понимаешь, он не думал, он приводил данные. Он там, ну, то есть я видела эфир, где он ссылается на данные, разведки, того. Абсолютно точно все утверждает. Просто сейчас именно от Швеции исходит вот это видео по поводу того, что ты говорил. И это неприятно. ти відео Тим скидаєш, більше, ти не ну, скидаєш я відео. возьму. Алена, давай відео. Да, оно у меня почему-то не скидывается, оно у тебя в ленте. Такой у меня интернет. Це те, що ти мені кидала сьогодні? Да, если Ну можешь так найти. я, ясна річ, що можу. Я можу, і потім я пропоную А то у меня подивитися. немножко тормозишь. Так, окей, зараз я знайду. Справа в тому, що, кажу, після цього відео, яке є, в принципі, прекрасне, я пропоную подивитися Юлю Бориску. Вона зробила інтерв'ю з Сергієм Рахманіним, це з каналу «Жовті кеди». Це теж окремий проєкт, на який можна і підписатися, і задонейтити, так само, як на Мінавіта, так само, як і нам. Тому що у нас є певна конгломерація різних виробників контенту українських. Та? От 52-е відео. Дивимося, далі я вже продовжу. Сонце заходить в гори, чорніють пташечка, тихне поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся, і серце малину в темний садочок на Україну. Она просто рядышком сейчас засмущалась, знаешь, она слышит, что поставили. Стала зіркою. Та? Ну, слава Україні, Маш. Де ти Маш, там? гром. Героям слава! О, так. Героям слава. Так. Я дякую за компанію, тому що кожен вкладається в наші етери як може. Дякую тобі за небайдужість. Так само знову нагадую, підписатися на канал Мінавіта онлайн, поставити там вподобайку, кинути грошенят, не шкодуйте, тому що вони теж існують за донейти. Якщо ви туди не кидаєте, я ділюся. Але це секретна інформація. І так само всі, кого ви бачите в нашому етері, але в першу чергу це Збройні Сили України, в які ми мусимо вірити. Іншого варіанту у нас немає, інших захисників у нас немає. Вони нас захищають. Захищають гідно вже 63-й день. Не забувайте про це. І далі дивимося інтерв'ю Юлії Бориско з Сергієм Рахманіним на каналі «Жовті кеди». Тепер воно називається «Броньовані жовті кеди». Це 58-ме відео за вчора. Нарешті я його використав. А я з вами побачуся о 17-й. Далі у нас за розкладом. Ні, це не той розклад. Микола Фельдман і Дмитро Лиховій, між іншим. А потім я збрехав. От я. Так, далі у нас Данило Яневський. Ні, Микола Фельдман, Наталя Курдюкова. І Ірина Карпа буде. От, про що говорив Чиж. О 14-й долучайтеся, а потім я з Назаром Токарем буде Юрій Макаров, потім Данило Яневський, Сергій Іванов і на ніч Ярослав Журавель і Назар Токар смалять не по-дитячому, те, що називається. А зараз «Жовті кеди» інтерв'ю з Сергієм Рахманіним. Дякую, що дивилися. Не забувайте поставити вподобайку, підписка на канал. І слава Україні, безумовно. Героям слава. Він знав, що буде війна, і багато років радив до війни готуватися. Звідки ти знав? Це було абсолютно очевидно. Ризик того, що це буде
Війна Затяжна на виснаження, він достатньо високий. А сама по собі смерть Путіна? Смерть Путіна може зупинити війну. Я б на місці російських олігархів, які потерпають ледь не більше за інших зараз. Я б скинувся по 2-3 ярди кожен. Дуже багато психологічних бар'єрів у наших західних друзів. От вони зламалися після Бучі. Це почасти раціональна віра, але через те, що у нас немає сумніву, що ми переможемо, ми і перемагаємо. Навіть там, де об'єктивно мали би поступатися. На моє глибоке переконання, з початком цієї війни ми стали соборними, і зворотнього шляху від цього вже немає. Я прямую в кримсько-татарський ресторан «Мусафір», легендарна точка, яка тримає свій фронт. Вона першою після російського вторгнення відновила роботу і волонтерить їжею задля наших захисників. Там я маю зустріч із людиною, яка знала. Він знав, що буде війна, і багато років радив до війни готуватися. Член парламентського комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Сергій Рахманін. Існування України – це найбільший головний біль Путіна. Існування України – це хвороба, яка зжирала його зсередини. На цю війну ми справді були приречені, вона могла розпочатися в 2014-му. Якби вона не розпочалася в 22-му, вона б розпочалася, умовно кажучи, в 25-му. Ми справді були приречені на цю війну, і, направду, вона нам, за великим рахунком, була необхідна для того, щоб насправді відбутися як нації, як державі, як народу. Це зворотній бік цього страшного лиха, тому що, на моє глибоке переконання, з початком цієї війни ми стали соборними, і зворотнього шляху від цього вже немає. Ми не стали соборними під час Революції Гідності? Ми не стали соборними під час Революції Гідності, ми зробили величезний крок в напрямку цього. Але я би не сказав, що ми стали соборними, тому що все одно залишалися певні сумніви щодо єдності цього народу, навіть вибори це показували. Для мене те, як впирається Харків, те, як боронив себе Маріуполь, те, як чинить спротив мешканці Луганської чи Херсонської області, це найкраща і найліпша ознака соборності. Тебе це здивувало, вразило? Я себе достатньо швидко зібрав докупи, хоча зрозуміло, що розгубленість була. Тривало вона недовго. Власне, там за півгодини ми вже їхали в Раду, у нас було, нам зразу надіслали запрошення з комітету, але ми в комітетом зібралися, там дуже смішно, до речі, було. Люди з інших комітетів приходили в наш комітет з питань нацбезпеки, казали, у вас якось тут спокійніше. В одному з своїх інтерв'ю ти сказав, що спрогнозувати розвиток подій можна тільки через місяць війни. Чому я говорив про місяць? За цей час можна було стверджувати, здатний чи недоздатний ворог захопити велику частину, окупувати велику частину території. І цього можна абсолютно впевнено стверджувати, що він це не здатний зробити. Це перше. Друге. Місяць спротиву нам був потрібний для того, щоб переконати Захід, що ми здатні себе боронити, а відтак у нас з'явилася можливість нарешті отримувати озброєння, яке ми потребуємо. Тому що до цього ми його не отримували. Нам давали те, що нам вважали за потрібне давати, але не те, що ми просили. Коли за місяць вони переконалися, що ми здатні боронити себе настільки довго, наскільки це потрібно, то це, власне, і переламало. Наступним кроком була Буча, яка психологічно додала, і, власне, дуже багато психологічних бар'єрів у наших західних друзів. От вони зламалися після Бучі. Я думаю, що зараз можна говорити про те, що до певної міри те, яким чином розгортатимуться події, буде залежати від того, наскільки успішною для нас чи для ворога буде оця так звана битва на Донбасі. Поки що вона складається не на їхню користь, вони просуваються дуже повільно, вони фактично жодної з цілей, які перед собою ставили, досі не досягли. Якщо їм вдасться протягом 2, 3, 4 наступних тижнів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської області, що мало ймовірно, але можливо, тоді, я думаю, що є варіант, що буде якесь певне перемир'я на якийсь час з ризиком відновлення війни за деякий час. Якщо цього не станеться, якщо вони цілей своїх не досягнуть, тоді, скоріше за все, на нас чекає достатньо довга позиційна війна. Достатньо довга – це скільки? Це питання ресурсів.
Росія вважає, що в неї ресурсу вистачить щонайменше на рік. І насправді десь через рік буде зрозуміло, наскільки вбивчими чи ні будуть для них санкції, які зараз застосовуються. Натомість вони вважають, що у нас ресурсу вистачить на місяць-два. І якщо вони не досягнуть воєнних цілей, то вони радше за все будуть методично пробувати вбивати нашу інфраструктуру. Склади, бази, електростанції, залізничні вузли, заводи. Тобто вони будуть знекровлювати нас, вибивати нас економічно, сподіваючись на те, що Захід буде неповоротким. Ну, почекай, це якщо за найближчі 4 тижні, про які ти сказав, не станеться якогось переломного моменту, який змінить все. Якщо ми отримаємо швидко необхідну кількість засобів, як це називається військовою мовою, тобто велику кількість ракет, бронетехніки, з реактивних систем залпового вогню, то я думаю, що ми зможемо зробити важливий крок в тому, щоб здобути перемогу воєнним шляхом. Якщо цього не відбудеться дуже швидко, то тоді ризик того, що це буде війна на виснаження, він достатньо високий. Які найбільші помилки російської армії в Україні? Перше, найголовніше – це недооцінка морально-бойового духу Збройних сил. Величі і героїзму супротивника? Та недооцінка сили українського народу, його не просто вміння себе захищати, а його впевненості у власній правоті, у власних силах. Вони нас приймали переважно більшість людей як малорусів. Виявили, що ми українці. І це стосується мешканців всієї України, цілої України, незалежно від регіону, куди вони заходили. Це рівною мірою стосувалося Херсонщини, Миколаївщини, Сумщини, Харківщини. І тому це вони точно недооцінили. І третій момент, вони дуже зневажливо ставилися до життєздатності, до боєздатності нашої влади, нашого керівництва, військового і політичного. Вони були абсолютно впевнені, що наші генерали почнуть розбігатися, або щонайменше робити дурниці, а наші очільники просто опиняться за кордоном, як тільки почнеться перший ракетний залп. І вони прорахувалися і там. Це були головні помилки. А решта – це вже похідне. Якою ти бачиш майбутню українську армію? Якою вона має стати після перемоги? Я думаю, що точно українська армія буде більш чисельною, ніж була. А. Вона має бути 100% контрактною. Б. Вона має бути дещо структурно зміненою з точки зору і кількості, і якості військових частин. В. І я думаю, що певні речі, які точно довела, і 100% вона буде озброєна вже озброєнням за натовськими стандартами, це 100%. По-перше, ми зараз будемо отримувати цю зброю. По-друге, велика кількість радянської техніки, яка у нас знаходилася, і просто ця війна випалить і винищить. Що взагалі такі для Путіна мирні переговори? Для чого вони потрібні і чи є якась межа компромісу? Вони були потрібні для того, щоб зберігати хоча б якийсь контроль над об'єктами атомної енергетики. Чорнобильську вони, дякувати Богові, ми вже звільнили, вони її залишили. Але Запорізька все ще під їхнім контролем. І для того, щоб бути впевненим те, що це не перетворюється на ядерну катастрофу, треба принаймні обмінюватися якоюсь інформацією. Є необхідність обмінюватися інформацією, коли стосується про можливі обміни полоненими і цивільними заручниками, яких, на превеликий жаль, вони захоплюють. Тому ці перемовини хоча б з цієї тактичної точки зору необхідні. Якщо говорити стратегічно, наскільки я розумію, є два рівні цих перемовин. Путіну, я можу помилятися, цікава тільки капітуляція. І поки що все, що він висуває нам, це вимоги, це умови пристати на повну капітуляцію, на що ми не погоджуємося категорично. Але люди нижчого рівня, від яких, на жаль, не залежить ухвалення рішень, вони відчувають шкірою наближення катастрофи і вони намагаються тримати якісь, точніше не так, знаходити якісь точки дотику для того, щоб все-таки домовлятися про якісь
про якесь перемир'я, яке необхідно буде Росії, щоб зберегти обличчя. Тому що Що ми можемо дати Росії, щоб вона могла зберегти обличчя? Я би не хотів говорити про це, тому що це дуже делікатна історія. Головна причина наших успіхів, наших перемог полягає в тому, що ніхто, за великим рахунком, в цій країні, незалежно від регіону проживання, незалежно від того, чим він займається, не має жодного сумніву в тому, що ми переможемо. Це почасти раціональна віра, але через те, що в нас немає сумніву, що ми переможемо, ми і перемагаємо. Навіть там, де об'єктивно мали би поступатись. А з іншого боку, це у частини людей породжує таку певну легковажність, такий трохи шапкозакидацький настрій. А нагадаю, що ми все одно б'ємося з величезною країною, з колосальним людським потенціалом, з армією, яка нараховує майже 1 мільйон людей, з величезною кількістю техніки озброєння, як би ми до них не ставилися. Вони готувалися до цієї війни десятки років, вони вкладали туди, для розуміння, оборонний бюджет Збройних сил Росії торічний – 67 мільярдів доларів. Увага! З яких щонайменше 50 пішло, власне, на Збройні сили. Просто увага, 50 мільярдів доларів тільки на Збройні сили за рік. Тобто нам не снилися такі гроші. І навіть з урахуванням того, що якась частина цих грошей була розкрадена, прилипала до рук, все одно вони зробили достатньо багато для того, щоб накопичити запаси ракет, літаків, засобів радіоелектронної боротьби. Це все одно дуже потужна армія. І тому, коли люди там через місяць боїв вже мріяли про те, що ми Великдень будемо зустрічати в Кремлі, не будемо. Тому треба готуватися до того, що це буде складна і важка історія. Президент, якому я зараз точно не адвокат, не суддя, не захисник, не прокурор, а він фактично єдина людина в державі, яка достеменно знає, скільки ми втратили заводів, танків, людей, електростанцій, залізничних колій, скільки у нас реальна дірка в бюджеті і які у нас є можливості, строки відновити це, якою ціною і в який час. І що ми реально можемо отримати від Заходу і в який термін. І тому, коли він буде для себе вирішувати межу компромісів, на яку може піти, він, на жаль, має спиратися і на об'єктивну картинку, яку не має ніхто в цій країні, крім нього. Це з одного боку. З іншого боку, він, зрозуміло, буде спиратися на настрої суспільства, і він є найбільш яскравим виразником цих настроїв. І, власне, рівень його підтримки абсолютно заслужений. Він якраз і пояснюється тим, що з одного боку він заряджається від настрою суспільства, з іншого боку, велика частина людей, вона орієнтувалася на нього, тому що попри всі нюанси, які існували до війни, він виявився справжнім бійцем. Він є виразником у того абсолютно героїчного, без пафосу Він в потрібному місці в потрібний час. І тому буде дуже важко. З одного боку, він точно, і він це демонструє, не піде на будь-які капітулянські угоди. З іншого боку, він має реальну картинку проблем. І йому, одному єдиному, і тому на нього величезна відповідальність, зрозуміло, який у нас є ресурс, який у нас є запас міцності. Він нам може видаватися неймовірно великим, але реальність може бути трохи іншою. І тому тут знайти цю золоту середину, щоб зберегти обличчя, зберегти територіальну цілісність з одного боку, з іншого боку, не привести країну в прірву, тому що країні достатньо важко і далі буде ще важче, на превеликий жаль. Перш за все, з економічної точки зору. Оце дуже, дуже великий, дуже складний вибір, який перед ним стоїть. І я думаю, що мало хто, я думаю, що будь-яка людина в світі не хотіла б зараз бути на його місці. Ми колись дізнаємося всі реальні втрати. Безумовно. Я думаю, що коли вона завершиться, це реально. Насправді тут ще проблема не тільки в тому, що ця цифра є закритою. Насправді об'єктивної картинки по загиблих її немає, тому що на окупованих територіях ми навіть порахувати, тим більше верифікувати не можемо. І скажи, чи є якісь обставини, за яких Росія не буде більше нам загрозою? Які вони? 3 варіанти. Або повна воєнна поразка,
яка призведе до щонайменше до зміни настрою в суспільстві, як наслідок до зміни влади. Другий варіант – це економічне знищення Росії, яке можливо, але цьому має передувати воєнне виснаження Росії. Тут ми одна єдина сила, яка може до цього призвести. Третій варіант – це еволюція, але я не дуже вірю, що цю еволюцію, я доживу до цієї еволюції. Що вона і станеться в настроях суспільства, в настроях еліт. Можливо, це станеться, але я не думаю, що це станеться протягом найближчих десятка років. А сама по собі смерть Путіна? Смерть Путіна може зупинити війну. Смерть Путіна може загрозу з боку Росії Україні зробити менш різкою. Ця загроза змаліє, але вона не зникне. Будь-яка притомна людина, яка опиниться на чолі цієї держави, будь-хто, він точно буде зацікавлений зупинити цю війну, для того, щоб просто Росія уникла на катастрофи в майбутньому. Зараз Росія не відчуває суттєвих втрат, і найближчим часом не відчує. Але перевага з нашої точки зору цих санкцій, вона полягає в тому, що Росію позбавляють майбутнього. І всі люди, які мають клепку в голові, всі притомні, вони розуміють, що єдиний спосіб цього уникнути – це припинити цю війну і усунути цю людину. Якщо ця людина навернеться в природній чи неприродній спосіб, всі зіткнуть з полегшенням. Я б на місці російських олігархів, які потерпають ледь не більше за інших зараз, я б скинувся по 2-3 ярди кожен і замовив би цього. Та хоч по половині статків їм це було більш вигідно, я думаю, ніж що що так. немає. Але я думаю, що паралізуючий страх, який заповнив легені цієї держави, він паралізує цих людей в першу чергу. Дякую. Дякую за спілкування. Слава Україні. Героям слава.